Горе-водієм пасажирського автобусу, який нещодавно потрапив у ДТП на трасі Київ-Чоп, виявився нелегальний перевізник. Його, зі слів керівництва Укртрансбезпеки, вже штрафували на 17 тисяч гривень і ще й незадовго до самої аварії, у якій тоді ж постраждали 7 пасажирів. Тому Укртрансбезпека пропонує посилити відповідальність таких водіїв. До прикладу, зупиняти перевізника прямо на дорозі без права продовжувати рух у разі його виявлення. Якщо ми, припиняли технічну експлуатацію того транспортного засобу, не ми, а уповноважені на це правоохоронні органи, то викликається автобус і пасажири довозяться до місця, куди воно їхало. Безоплатно, виходимо з того. Як дізнаємось, для міжміського перевезення Ужгородське АТП планує закупити нові автобуси вже до кінця цього місяця. Скільки саме, поки невідомо, але до кінця поточного року їх має бути зо 20. Перевізники знають ці всі проблеми і дуже добре знають. Розмови з Козуном, він мені заявив, що до кінця цього місяця вже мають бути нові автобуси. Та що там автобуси, коли навіть автостанціям анульовують свідоцтво на право діяльності? Таких випадків нараховують 8. Тільки в Ужгород під цю категорію підпали 2 і єдині автостанції у місті. З цього числа на сьогодні відновили роботу тільки 3 – Перечин, Рахів та Воловець. Інші продовжують працювати з анульованими свідоцтвами. І найголовніше, що цю проблему можливо врегулювати тільки на законодавчому рівні. Після того, як іде анулювання свідоцтва автостанції, стоїть знак питання, тому що ніхто не знає, що робити далі. Тобто, якщо автостанція закриється, населення хто буде продавати квитки? Законодавчо воно не забезпечено, воно не продумано до кінця. Да? І в тому числі не продумано до кінця, тому що так, вони не відповідають вимогам, зразу йде ануляція свідоцтва. Не штрафні санкції, не попередження. Не менш проблемними залишаються і водії таксі з авто на іноземній реєстрації. Вони у тому числі підривають економіку держави, упевнені в управлінні Укртрансбезпеки. Щоб їх виявити, інспектори разом з правоохоронцями проводять рейди. У результаті вже є одне судове рішення із вироком у майже 400 тисяч гривень штрафу.